Мы приехали на свой район, видите? Аня, куда мы идем? Матер в стане алкогольного опьянения и с двумя детьми. Я отца и сына, и Святого Духа, я вам хрещусь. И в девчину въехал. Кто был, кто что робил. Вышли на улицу, побили и забрали. Вовчик. Да я вообще нахуй за рулем не ехал. Дорожньо-транспортної пригоди розпочалася наша нічна варта. Водії цього буса в'їхали у червоний Dodge, за кермом якого їхала жінка. Вона постраждала. Самі ж водії цього автомобіля втекли з місця події. На мене їхав, я там знизу був, він їхав як на встречку, він чи обігнати хотів, чи що, я не можу. Тобто оцей бус білий, та? Да, він да. Їхав прямо вам по зустрічній? Так, да, бо йому не було куди діватися, ніту машину бити йому треба, та він посередині пішов. І бровка, виходить, дівчину. І в дівчину в'їхав. А ви бачили тих людей? Він не в'їхав, він збив дівчину. Просто її збив. А оці люди, кажуть, що вони втекли, це скільки тих людей було? Двоє я бачу. А не бачили, може вони п'яні якісь були візуально, ви не спостерігали того? Ні, дівчина. Взагалі, так? Але вони зразу в'їхали і втекли зразу, у вас на очах, ви свідком бачите, да, були да, це все, так? Я до дівчини побіг, а вони в ту сторону побігли. Близько першої години ночі на наш планшет надійшов виклик від ДР, що відбувається бійка по вулиці Володимирській, 93. Може, носа поламали, блядь. Ось цим троє їх було. Один коричневий, двоє чорних. А на вас напали? Так. А чому на вас напали? Ви не знаєте? Ми приїхали не в свій район, відійшли. Ми місцеві. А, ви просто не місцеві. Да, а де ті люди, які на вас напали? Повтікали. Вже повтікали, так? Забрали телефона знайомий і повтікали. Хто побив? Я не знаю, хто побив. Просто прийшли, побили. А за що? Ви що просто... Друг видрали телефон. Ми викликали міліцію. А ви що, просто тут стояли і вас на вас зразу напали, чи як? Ми чекали компанію. Так. Святкували народження мого племянника. Так. Серйозно? Прийшли, побили, просто ні. Бо ми не на тому районі почуваємо. Ну, у вас як словесна якась перепалка до того була, вони ж не прийшли? Нічого не було, нормально спілкуватися перед тим з людьми. І просто прийшли? Як молоді йшли, спілкуватися з людьми, нормально переспілкувалися, там, привітали один одного, там передніми, наступними. Ні. Вийшли на вулицю, побили і забрали телефон. Угу. А чий це телефон був? Чий телефон сам? Ваш телефон забрали? Викликаючи міліцію при бійці. Забрали телефон і вибігли. Просто з рук видрали телефон. Прибувши на місце, вже якби учасники бійки так би розбіглися в двори. Переслідуючи їх, вони втікали вже в різні сторони. Там. Один чоловік, на якого вказали дівчата, мовляв, типу він там в них телефон. Забрав чи щось таке. Вказали на нього, він втікав, я біг за ним. Я тут на зупинці пив чай. Ні, точніше, чай, каву. Почув, що шум. Підійшов туди. Розбурняти. Шум, гам, трих бах, трах бабах. Поки я почав розбурняти тих дівчат з тим хлопцями, в кінці почали бити мене. Хто там був, я не знаю. Я знаю, хто там. Ну то добре. Ти чого втікав? То, що два хлопці зі мною почали мене бити.
Де? Перше мене звели на землю. Чекайте, коли я віднімав одну дівчину, яка душила другу дівчину, мене звели на землю другий хлопець. Я почав чекати. Ти знаєш тих хлопців? Ні, не знаю. То чого ти поліз в драку? Блін, ну я стояв. А як? Я ну, дорослий чоловік і не можу полізти, коли дві. Ти знаєш, що ти нічого. Дві дівчини ліз. Там дві дівчини душили одну дівчину. А далі я почав чекати від двох хлопців. То що мене один почав бити. А другий підбіг другий, все, далі вся історія. Ти почав чекати, коли за тебе поліцейські почали бігти? Ні. Коли поліцейський за мною побіг, сказав, стоять, я поліцейський, я зупинився. Я вскочив перше в калюжу, вискочив і я міг далі бігти. Ну а що ти з цього місця? Ви чекайте. Аж туди? Це тут поліцейського не було. Ти все, то чому ти звідси почав тікати з цього місця, де ти розбирав? Тут мене били, хлопці. Хлопці, тебе тут не били. Ви чекайте, вони за мною бігли. Хто це розпиляв якийсь газ? То ви? У вас є доти на газ? А на газ доти не треба. Я це не знаю. Мені просто цікаво. Це ви ж навіть чим чи на вас пшикали? Чи газом, чи одеколоном труїнь? Може, дезодорантом? Догнав його. Виявилось, що він якби був сторонньою особою, яка розбороняла дану бійку. Тобто він до цього участі ніякої не мав. По суті, зібрали всіх докупи і почали розбиратися в даному питанні. Поніміть, я чого не ваш. Ти хто такий? Ти таксист? Ти таксист? Правильно? Я вас розбороняв тих хлопців. Ти розбороняв? Ти таксист? Твоя робота яка? Таксистом? Правильно? Якщо до тебе б'ють, так? То яка різниця? Якщо ти таксист, я до тебе приєднав, ну я до тебе підсів. Якщо я до тебе в таксі, якщо я до тебе підсів в таксі, я до тебе доїбався. Там ще щось. Ти маєш повне право пшикнути на мене. Те, що дві твої дівчини, то я не маю захищати. Мою дівчину били. Сика, це мики все. Там моєї дівчини не було. Ну тільки за кого ти захищати? Я? За свого друга. Де твій той друг? Де мій друг? А вже не ваш. Той дві друг з коричневою курточкою? Ні. Кофтою коричневою? Ні, яка різниця? Ти ж таксист, правильно? Ти разом з ним? Ти таксист? Хлопці, розбирайся ти якось, все, боже. Ти вилітаєш зі свого таксі, і ти пшикаєш мені в очі. Якого хуя? Тому що билися. Ну то, а тебе що, це цей? Да, мені було жалко дивитися, як дівчат. Що жалко? Ти мужчина. Я що, дівчат бив? Да, ти бив дівчат. Хлопця стояв бив. Я? Який лежав на землі, то його ногами бив. Без питань. Подивіться, будь ласка, на чоловіка. В когось є претензії до кого? Забери платок. От, хочу питання. Забери платок. На кого? На кого? Оце людину, яку побили просто зараз тут. Так ви казали, що телефон вкрали. Телефон принесли, люди. До когось претензія є, телефон на три. Є претензії. Які ви вбили цю людину? Я думаю, що він персовим балончиком. Шико. Вон, цей чоловічок. Оцей чоловічок? Так. Да. Було таке? Ні, я не пшикав прицьовим балончик. Ти що? Я дезодорант пшикав. Хто бив? Хто що робив? Хто бив? Хто бив, то і всі цей. Убігли. Повтікали? Ну так. Да. То якась інша компанія була до вас? Інша компанія підійшла до вас, так? Да? Дівчина, в якої буцімто забрали телефон, зараз направляється в міськвідділ, хоче написати заяву на інших учасників, скажімо, бійки. Зараз патрульні поліцейські забирають матір у стані алкогольного сп'яніння із двома дітьми. Самооборонівці побачили їх тут на вулиці і викликали поліцейських, аби вони допомогли їм дістатися додому. А тоді знімай! Певно? Так. Доброї ночі. О, я тебе забираю. Що це, друзі, ваша оборона?
Ну, курить перед дітьми. Пані, тихіше. Душить. Ви де проживаєте? Яка вам разниця? Хочемо вам допомогти. Ви розумієте, що ви з мене повнолітніми дітьми в стані алкогольного сп'яніння? Маленькими дітьми. Мені не треба допомагати. Я собі сама поможу. А дітям хто допоможе? Я тобі сама допомагаю. Собі я бачу, що допомагаєте. Не потрібно. І так само і дітям допомагаю. Ніхто мені не допомагає. Ну скажіть, куди? То я? Ні, куди йдете? Але від вас такий запах алкоголю, що ви з дітьми. Звідки і куди йдете? Аня, куди ми йдемо? Тут. А де вдома? Тут. Ви скажіть адресу. Де проживаєте? Я не кажи, що... не кажи. Саша, не кажи. Шановна, ви розумієте, що можна нести відповідальність? Так, за таке, що ви зупне в такому стані зараз. Ні, бо звідки, що знаєте, у тебе... Пані, дивіться, можна поступити іншим чином? Зараз, коли зараз, ще побачимо, по Волинському буде хуйня. Я вам кажу. Я вас бажано показати, що ви бачили, щоб вам хоч, може, стидно стало. І то на вас ще треба за такі... Пані, у вас є документи якісь? Пані, у вас є документи про собі? Ну, почекайте, Пані, сюди. Треба за це відповідати, за таке поводження з дітьми. От є, от я скажу. Треба додому, там з нею розбиратися, так, щоб її додому доставити, а там вже ж в неї. Вже в неї якісь документи? Я ж кажу. Пані, з нею послухатися. Пані, ви чуєте нас? Пані, чуєте нас? Не скажу ще раз. Документи якісь є при собі? При собі? Так. Ні. Де ви живете? Ми зараз допоможемо вам, підвеземо вас. Підвеземо додому. Пані, де ви проживаєте? Та почекайте. Чуєте, ну куди ви з дітьми? Ви розумієте, що ви ходите по проїздній частині, пані? Не треба спішити. Я скажу ще раз. Давайте ми вас додому підвеземо, пані. Якщо ви, зараз ту хуйню. Не морікайтесь перед дітьми. Ви своїх дітей хоч любите чи ні? Так. Доводьте відповідно хоча б доктори. Добре. Давайте ми вас додому підвеземо. Де ви проживаєте? Надійшло орієнтування, що автомобіль Lexus чорного кольору рухається по вулиці Рівненській, і водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Можливо, знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Даний транспортний засіб був зупинений. При перевірці виявилося, що водій знаходиться з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Ти думаєш, що я за тобою катаюся? Ти за мною катаєшся? Да. Я вообще забув. Да, не був. Розкажи в суді. В якому суді на запишемо? А що ти зараз? А що ти повинен? Тоді мій документ. Я взагалі за рулем не був. Ви були за кермом даного автомобіля. А ну, не просто. І не висловлюйся нецензурно. Ні. Документи пред'явіть. А я мене взагалі за рулем не був. Я взагалі не. Що ти мене знімаєш? Не порушуйте, будь ласка. Якщо ви зараз не прийдете до судового автомобіля, на вас буде одне не кидати. Я вам повторюю. Я вам ще раз повторюю. Прийдіть добровільно до судового автомобіля. Добровільно до судового автомобіля. Я взагалі не на чому не вийду. Ти мене знімаєш? Хто зупиняє?
Ви відмовляєтесь пройти до суду до автомобіля? Я взагалі не знаю, що за... Ви відмовляєтесь пройти? Звісно. Ну, давай. Вовчик, ти п'яний? Дихни. Хай Вовчик дихне. Що, вирізу, там сюди? Вирізу. Та чому я чекаю? Переоце, вирізу. Давайте попросимо. Він п'яний. Я не знаю, давайте ви перевіримо. Вовчик! Та я взагалі нахуй не за рулем не їхав. Також власник транспортного засобу передав водію керування. Також знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Які питання до нього? Ви пред'явіть. Не за рулем? Так. Да. Я не їхав. Да. Вообще так сам не їхав, не зачем. Чекай, ти не п'яний? Я взагалі не зачем не їхав, ти чого, розумієш? Вообще никто не ехал, вообще, блядь. Все стояло нахуй. Кто ехал? Да никто не ехал. Никто не ехал. Вообще никто не ехал, стояли. А чому нас зупинили? Я дивіться такого. Дивіться такого. Мій є брат, дуже поважний чоловік. Та хто ваш? Я за нього, неважно, я не буду називати до фамілії. Він є чоловік. Знаєте, що я не сів за руль? Бо я є випивший. Ми сиділи на бар. Так, так. Він є зовсім тверезий чоловік. Зовсім. Я знаю, що він не п'є. Автомобіль цей. Мій. Ваш автомобіль? Так. Чекайте, ми вразимо. Далі. Добре, давай. Це ваш автомобіль. Ви, виходить, свідомо своєму тверезому водію цього, тобто цьому громадянину, передали право керування? Так, бо він тверезий. Так, так, так. А документи на автомобіль є у вас? Є. Пред'явіть, будь ласка. Ну, дивіться, то він повинен тверезий чоловік, як повинен пред'явити. Я трошки... Ну, ваш автомобіль справильний. Так, мій. Так, приведіть нам документи, щоб ми знали, що він не крадений. Так, добре. Але він тверезий зовсім, він ніколи в житті не був. Він каже, що він п'яний, нічого ви... А чого на нас так всі напали, так багато людей? Ніхто на вас не нападав. Вам ж пояснили, що чоловік попросив зупинитися. А він просто принципово і не хотів. Ну, бачите, він обзор... Добре, давайте я вам покажу права. Добре, якщо водій керував даним автомобілем, вашим автомобілем, правильно? Так. Ваш автомобіль. Так. Lexus. Так. Що підтвердить, що він перебуває в тверезому стані? Він в тверезому стані. В тому випадку відносно вас та порту безплатно. Чекайте, ви не говорите такі слова, не можете такого говорити. Чекайте, що ви говорите? Не в тверезому стані. Ви вже починаєте людину підрозвити. Ви зупинили людину? Так, в мене є повні підстави. Будь ласка, перевірте його на стан. Я вам кажу, якщо підтвердить. Перевірте його на стан. Якщо підтвердить, ми його завеземо до лікаря, лікар підтвердить, що перебуває в тверезому стані. Відносно вас також буде складений протокол. Нема питань. За передачу керування транспортним засобом особі, яка має керування. Та людина не п'є. Я знаю, дуже що добре, що вона не п'є. Не п'є. Але санкція статті також передбачає штраф в розмірі 10 200 гривень. І рік позбавлення права керування. Добре. На вас також, як на пасажира. Добре. Скільки ви є власником автомобіля, прийшли керувати своєму товаришу. Я був впевнений той людині, що вона не пила. Ситуації. Ні, не треба мені швидко. Ви мені нормально. Ви мене зараз зупинили, я закрив двері. Добре, я сиду з боку пасажирів. Пред'явіть мені свої претензії. Пред'явіть. Нас починає. Я є вживав алкогольні напої. Так, я вживав. Далі. Ви передали керувати вашим автомобілем особі, яка, можливо, перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Неможливо, вона не перебуває. Можливо, на всі підстави не забирає. Ви ж він себе так поводить, що... Він... Добре, чому ви нас зупинили? Давайте почнемо. Причина вашої зупинки було пристроювання з лівої смуги правого без перевороту. Ви покажете нам позію? Так, звичайно. Добре. Відповідно, дані особи були доставлені в Волинський обласний наркологічний диспансер та усвідомлені. Висновок лікаря показав, що наша дана особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, а саме водій транспортного засобу. Інший екіпаж також доставляв особу, також там, здається, він в стані алкогольного сп'яніння. Але водій, я так розумію, не проходив алкотест, тобто... Так, водій відмовився, а лікар провів огляд медичний і встановив, що
Ступень алкогольного сп'яніння легкої степені. Там в висновку буде все вказано. Мій є брат, Панасюк Олексій. Я отця і сина, і Святого Духа, я вам хрещусь, що я не я буду брати гріх на свою душу. Що я за той автомобіль не сідав за кермо. Сів цей чоловік. Знімайте мене всі. Зараз так, знімайте, я вдягну ту шапку. Хай завтра всі покажуть, по телебаченню. А завтра ми обереться. Ви всі мене знімаєте? Так, знімаю. Отця і сина, і Святого Духа. Я за той автомобіль Lexus 500. Я не сідав за кермо. Сіла та людина, яка взагалі не вживала алкогольного. Ну, взагалі не вживала алкогольного, ну, тобто, спиртних напоїв. Так, ви мене зараз обвиняєте в тому, що я сидів збоку, ви мене виняли з того автомобіля, кажете, що я пив. Ні. Так, я пив. Так, я вживав алкогольні напої. Але я не керував тим автомобілем. Так ніхто не стверджує, що ви керували. А ви кажете, що я... Ви сідали я... за кермо. Ні, ні. Але я не керував. Ні, я не сідав. Будь ласка, зніміть того потлатого чоловіка. Потлатого чоловіка, будь ласка. Або зараз я зніму. Зніміть того потлатого чоловіка. Льошка, ти мій брат. Будь ласка, розберися в тій ситуації, коли мене будуть гнобити ці хлопи, які ти вважаєш своїми братами. Так, що я сів за кермо, ти знаєш, що я ніколи тебе не скорню в тому питанні. Коли я сів за кермо, я був тверезий. Коли я не сідав за кермо, значить я був п'яний. Так, зніміть, будь ласка, поверніть зараз камеру. Ця людина каже, що я сідав за кермо п'яний. Я ніколи в житті отця і сина. Дуже багато людей, Олексій, зібралися тут. Олексій, ти борешся за них. Ти їм всім життям допомагав. 2 роки наша фірма працювала на те, щоб наша армія була, якби, допомагала всіми різними путями. Олексій, я тобі завжди казав так. Знімай, завжди знімай. Ми зараз, ми 2 роки працювали на нашу армію. Наша фірма працювала без копійки, ми всі податки, ми без копійки працювали на армію, щоб допомагати нашій армії. Я так скажу, сьогодні я сиджу з боку того автомобіля, мене зупиняють і кажуть, ну не мене, Вовку зупиняють. Кажуть, що він був випивший. Добре, якщо він випивший, представте йому претензії. Які претензії до мене? Льошка, твої брати мені ставлять претензії. Чому я великі гроші давав, щоб наша Україна воювала проти Росії? Давала великі гроші. Ну для чого? Складаємо протокол за частиною 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Протокол буде направлений в суд, далі буде приймати рішення вже суд. А про другу особу щось можете сказати? Чому він теж затримав? Також, згідно правил дорожнього руху, особа, яка передає керування, особі, яка в п'яному вигляді, ну не в п'яному вигляді, перепрошую, в стані алкогольного сп'яніння, також притягується до адмінвідповідальності, також за частиною 130. А що може загрожувати тому водію? Теж штраф і... Також це штраф, санкція статті та сама. Оу! Стимулянт! Що вони гадяру з амфетамінами? Оу, чоловіч! Все? Дивитесь на мене, бачите мене? Чоловіче, не прийшов, не хоче він приходити до тями. Скоріше всього, він агравує то все, але я не можу нічого сказати. Так, потрібна швидка, хай їде. Претензії до мене. Не хулігалки. А скажіть, за що затримали особу? Знову погано, так? Да? Ну, швидко тоді чекаємо. Може, якісь мають хронічні захворювання, які привели до того, як... що там, може, якісь мали епілепсію мали. Я цього не можу сказати, що... Але те, що він
відкрив очі і сказав: «Я вас обманюю всіх, що ви від мене хочете?» Ну, теж так хворий чоловік сказати. Ви з того не живете? Ні, ні.